Добрий вечір. Це тема дня. За повідомленням сайту Миколаївської облдержадміністрації, станом на 9 годину 14 квітня 2020 року в Миколаївській області зареєстровано 14 підтверджених випадків COVID-19. Усі у Вознесенському районі. З них 9 випадків виявлено сьогодні. Двоє жителів села Воронівка, 6 осіб з Вознесенська, четверо з однієї родини та одна особа з села Прибужани. З 11 квітня 20 медиків Вознесенської лікарні, які контактували з першими інфікованими, знаходяться на обсервації в приміщенні старого пологового будинку. Вознесенська. Гаряче харчування забезпечує лікарня, але необхідна підтримка суспільства. Підтримати медиків в цьому вирішив фонд «Стоп вірус». Передав все необхідне – посуд, продукти харчування тощо. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила представниця фонду Катерина Жданова. В умовах пандемії та карантину знов активізувались волонтери. Вони допомагають тим, хто найбільш потребує підтримки. Кому і чим допомагають в умовах карантину миколаївські волонтери, розкажуть наші сьогоднішні гості. В студії Олександр Рябенко, начальник управління молодіжної політики Миколаївської міської ради, та Анна Ганджул, виконуюча обов'язки директора комунальної установи Миколаївської міської ради, Агенція розвитку Миколаєва. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Будь ласка, Олександр, Анна, чи створені після оголошення карантину нові волонтерські організації, чи діють вже існуючі? Хочу зазначити, що зараз дуже приємним фактом є те, що, не дивлячись на такий складний час, дуже багато людей, дуже багато організацій, які вже існують, вони трохи змінили свій профіль діяльності та дійсно у цей нелегкий час допомагають людям, які цього потребують. Тому більше хочу зазначити, що дійсно з цією ситуацією працюють вже ті організації, які вже існують, які вже мають певний досвід, які мають певні команди. Але також дуже приємним, що треба зазначити, що ми бачимо, що взагалі спільнота зараз об'єднується. Ми дуже бачимо багато телеграм-каналів, вайбер, так, чатів, в якому прості миколаївці, які не є якимись членами якихось громадських організацій чи інших об'єднань, вони просто допомагають свою допомогу, вони готові вирішувати складні питання, в тому числі і для людей похилого віку, які потребують зараз допомоги, в тому числі і для наших лікарів, які зараз дійсно знаходяться на варті нашого здоров'я. Кожного дня вони працюють для цього. Ну і, звісно, цим людям дуже потрібна наша допомога саме в цей складний час. А скажіть, будь ласка, кому і чим надають допомогу в нинішніх умовах волонтери? Ну, сьогодні в нас є такі представники молодіжних організацій, студентського самоврядування, які зрозуміли, що в цей час, коли країні та нашому місту, зокрема, потрібна допомога, вони вирішили об'єднатися та допомагати літнім людям, які залишаються, на жаль, самі сьогодні. І для того, щоб не робити зайву роботу, ми сконтактували цих молодих представників з нашими територіальними центрами соціального обслуговування, які є при департаменті соціального захисту населення, та спільно з мобільними групами направили їх для доставки тих продуктів харчування, які були люб'язно надані бізнесом. Це дає можливість підтримати цю скрутну хвилину людей похилого віку, людей, які залишилися один на один з цією проблемою, а також згуртувати миколаївську молодь навколо проблеми, що потрібно об'єднуватися, допомагати і активізувати цей рух серед інших громадян. Тому що дійсно завжди можна сказати, що це проблеми, які ми не можемо вирішувати, але спільними зусиллями можна вирішити усе. Олександр, Анна, а які організації надають допомогу малозабезпеченим? Чи можете ви їх назвати? Ну, на сьогоднішній момент існують декілька форм співпраці. Деякі організації – це збільшого бізнес міста Миколаєва. Він допомагає або безпосередньо продуктами харчування, або фінансово. Наші ж волонтери безпосередньо допомагають своєю працею, своїм вільним часом, які вони приділяють цій проблемі. Це є представники Ради з питань молодіжної політики при міському голові, органів студентського самоврядування, тобто студентська молодь, яка сьогодні залишилась в місті Миколаєві та переживають цю пандемію. І яка не сидить вдома?
Вона не сидить вдома, але вона допомагає лише по тим районам, де вони саме мешкають. Це дуже ключовий фактор. І у всіх засобах спеціального захисту, тобто і маска, і рукавички, вони недалеко від свого місця проживання направляються до того територіального центру, від яких вони є. На сьогоднішній день в місті Миколаєві їх існує 4 по кожному з районів міст. І за територію району ці волонтери не видвигаються. Так. Як працює міська мобільна група волонтерів добросусідів, можемо побачити на фото, яке вже було і зараз знову з'явиться. Ось ми бачимо це фото. Це ж ваші люди, Олександра, Анна, так? Це миколаївські, миколаївські люди. Так, це миколаївці, взагалі, які роблять велику справу. І хочу ще додати до слів Олександра, що дуже слушна назва «Добросусіди», тому що це дійсно ті люди, які роблять добро по сусідству, так? І взагалі, трохи пізніше, я думаю, Олександр також про це скаже, так, про форми, як можна також доєднатися до кола цих друзів, волонтерів, добросусідів. Але хочу зазначити, що я думаю, що кожна людина, наприклад, я живу в багатоповерховій будівлі і знаю, що в мене є там хтось з сусідів, хто потребує цієї допомоги. Іноді ми можемо об'єднатися разом з сусідами та допомогти просто так, і ну не завжди потрібна форма така. Але якщо, наприклад, в моєї будівлі цього немає в моєму під'їзді, але, мабуть, щось подібне, якась така ситуація є, наприклад, в моєму дворі, так, але навпроти, я, в принципі, маю зараз вільний час, як і уся країна, так, на жаль, в такий скрутний час, але я можу допомогти, можу щось придбати або можу поділитися своїм часом. Тоді можна заповнити цю форму і дійсно, не порушуючи так і форми карантину, тому що волонтери, звичайно… Заповнити форму, яку форму, Анна? Форму, які, я думаю, будуть анкети волонтерів, які будуть, я сподіваюся. А, так, у нас будуть так, анкети так, волонтерів, так. Так, і приєднатися до цієї акції. Але ще раз хочу наголосити на тому, що ця акція дійсно є в рамках того, що люди також в безпеці. Тобто і люди, до яких приходять вони в масках, ну і, звісно, волонтери також усіх засобах захисту. Тобто вони забезпечені усіми засобами, так, захисту. До команди волонтерів добросусідів увійшли представники інститутів громадського суспільства. Зокрема, громадська організація «Молодіжний центр наукової діяльності». Чому молоді науковці вбачають за необхідне бути добросусідами, почуємо з коментаря Артема Кривцова, голови правління громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». Будь ласка. На сьогоднішній день наша громадська організація та її представники перебувають в центрах соціального обслуговування, зокрема центрального району, і надають допомогу соціальним робітникам з метою забезпечити людей похилого віку продовольчими товарами, оскільки вони не мають змоги виходити до магазину, а також не мають іноді фінансової спроможності в умовах самоізоляції отримувати достатньо продуктові товари. Чому ми приєдналися до акції волонтерів добросусіди? Для нас дуже важливо розвивати саме волонтерську діяльність в тому числі. І ми хочемо допомогти органам місцевого самоврядування своїми силами надати всю необхідну допомогу людям похилого віку. Це тема дня. Олександр Рябенко та Анна Ганжел у нас сьогодні в студії. Олександр, Ганна, Олександр, ви зазначили, що в Миколаєві 4 соціальні центри. А будь ласка, чи з усіма ними працюють волонтери? Да, на сьогоднішній момент ми намагаємося знаходити серед тих учасників, які співпрацювали з управлінням молодіжної політики, через знайомих хлопців та дівчат, саме людей по районах міста. На сьогоднішній момент ми вже охватили всі 4 райони міста. Як це працює, в принципі? Є у Фейсбуці та в інших соціальних мережах Google форма, яку може заповнити кожна молода людина, яка бажає проявити себе як волонтер та стати корисним своїй громаді.
Цю форму обробляють наші хлопці та дівчата в управління та контактують з територіальним центром, кажуть, що у вашому районі є така-та людина, яка може допомогти. Тому що, якщо казати чесно, то і при районних центрах соціального обслуговування також працюють люди, які також знаходяться у зоні ризику. Їм приходиться кожного дня доставляти ту допомогу, яку надає і бізнес, і міська влада, до людей, які найбільше потребують. І вони також є у зоні ризику. Для того, щоб мінімізувати контакти всіх цих людей, саме для цього створена ця мобільна група. Після того, як ми їх скомпонували, то вони вже відправляються безпосередньо до центру і виконують ту роботу, яку вони на себе взяли зобов'язання. Це бувають різні волонтери, деякі працюють цілий день, деякі буквально декілька годин на добу. Деякі взагалі бувають таке, що один раз допомогли і більше немає, але все одно це є допомога, за що ми дуже їм вдячні і, користуючись можливістю, хочемо ще агітувати і також сказати дякую тим хлопцям, дівчатам, які допомагають, а хто ще не допомагає, знаєте, що така можливість у вас є. А скажіть, будь ласка, чи є дані, скільки малолітніх людей або маломобільних, які потребують допомогу в Миколаєві? На даний момент в Миколаєві близько 1700 людей, які дійсно потребують цієї допомоги. Тому, звісно, підтверджуючи слова Олександра, так, дуже потрібна і допомога волонтерів. Тому що 1700 осіб – це люди, з якими потрібно попрацювати, яким потрібно привезти ці продукти для того, щоб вони мали належне харчування. Тим паче, що зараз ми розуміємо, що для кожної людини дуже важливе гарне підтримання імунітету. А правильне харчування є також залогом того, що людина буде мати гарний імунітет. До речі, можна ще сказати, що за попередній тиждень та на початок цього тижня вже було доставлено близько 3600 продуктових наборів. На цьому тижні буде нове поповнення, і тому, в принципі, ці гідбригади будуть працювати протягом дії карантину. А як формуються ці продуктові набори? Допомагає бізнес місцевий, миколаївський. В нашому випадку це мережа магазинів продовольчих товарів. Як працює команда волонтерів у Корабельному районі Миколаєва, телефоном розповіла Софія Дубова, заступниця голови громадської організації «Територія твого розвитку». Будь ласка. Ми приїжджаємо на місце, де це знаходиться, ці продукти. Ми це завантажуємо у машину і їздимо по району. Я, наприклад, з Корабельного району, і ми їздимо по всьому Корабельному районі і роздаємо ці продукти. Там є спеціальні соціальні робітники, які знають, в яких домах проживають люди, які не мають допомоги якоїсь від своїх там колег або родичів. Тобто вони одинокі, і ми приїжджаємо до них, заносимо до квартир, під самі квартири заносимо, роздаємо, робимо невеличкий фотозвіт, і ось так от декілька разів на тиждень ми зустрічаємося, щоб допомогти цим людям. Я розумію, наскільки це необхідно, і якщо там за карантином це якась робота з молоддю і так далі, а зараз така більш вразлива частина нашого населення – це літні люди, які особливо не можуть самі собі забезпечити якимись навіть найбанальнішими умовами харчування. І ну, хто, як не ми, зараз це можемо допомогти, скажімо, донести це, привезти. І, ну, не знаю, просто для мене саме волонтерство – це якась частинка моєї душі. Я готова там в будь-яку годину піти, допомогти. Ну, якби ось така, мабуть, громадська якась свідомість. І я впевнена, вона у багатьох є. Це був коментар заступниці голови громадської організації «Територія твого розвитку» Софії Дубової. Зараз ми почули, що Софія розказувала, що їздячи по Корабельному району, вони забезпечують тих, хто цього потребує, всім необхідним. Вони їздять. На чому, будь ласка, і чи є у вас транспорт, чи у волонтерів, я маю на увазі, або вони користуються громадським транспортом? Як це відбувається? Це відбувається таким чином, що ті волонтери, які прибули до того територіального центру за районом, де вони мешкають, вони передвигаються по району та до місць, де проживають люди, які потребують допомоги, на мобільному транспорті, який є в обслуговуванні цього центру. Якщо такі питання також є,
інколи буває, що волонтерам потрібно ходити пішки, але це здебільшого вибудовується маршрути таким шляхом, щоб вони доносили ці пакети, тому що вони дійсно там важать по 8 кілограмів, десь близько самого центру, де все це знаходиться. Крім того, хотілося б ще зазначити такий момент, що територіальними центрами, департаментом соцзахисту постійно оновлюється інформація про людей, які потребують цієї допомоги. І також є форма в інтернеті для молодих людей, які хочуть проінформувати про своїх сусідів, які також потребують. Наприклад, бабуся чи дідусь, вони не зможуть там, або, ну, не зайдуть у Google, да, не зайдуть у Facebook, не заповнюють цю форму, а от їх молоді люди, хлопці та дівчата, сусіди, можливо, родичі, зможуть проінформувати, що в мене є такий-то, такий-то сусід, якому більше там 80 років, який одинокий, родичі немає, будь ласка, зверніть на нього увагу. І також ця інформація буде оброблена, доставлена до департаменту соціального захисту, і вона також буде включена до графіку розсилок роз'їздів. А окрім придбання продуктів харчування, яку ще допомогу надають волонтери? Чи лише ці харчові пакети? Ну, дивлячись, в залежності від того, які були домовленості достигнуті. Наприклад, у нас є такі випадки, що люди є, які не заповнюючи Google форму, просто допомагають. Тобто, дійсно є добросусідами. І вони можуть допомогти заплатити за комунальні послуги в онлайн-режимі, не ходячи до каси. Вони можуть поповнити мобільний рахунок. Такі буденні питання, які, в принципі, люди раніше вирішували самостійно, кудись направляючись, то сьогодні їм потрібно оновлювати і розуміти нові онлайн-фішки. І все це хлопці і дівчата можуть зробити. Будь ласка, скільки триватиме ця акція «Волонтери-добросусіди» і як до неї приєднатись бажаючим? До речі, ми можемо показати анкету волонтера. Будь ласка, зараз вона з'явиться на екрані. Олександр, Анна, а ви поки розкажіть нам, скільки триватиме ця акція? Ну, акція, звісно, буде триватиме, поки вона буде потрібною. Так, ми розуміємо, що поки є карантин, поки дійсно літні люди не можуть виходити і мають бути. Ми бачимо анкету, що, вибачте, давайте прокоментуйте спочатку. Вона дуже коротесенька, взагалі для того, щоб мінімізувати час, який потрібно потратити молодій людині для того, щоб її заповнити. Всю іншу додаткову інформацію про кількість годин надання волонтерства, про місце проживання, про форми співпраці ми дізнаємося вже в телефонному режимі дистанційно для того, щоб мінімізувати час хлопця та дівчат. А вже в подальшому, коли ми дійсно бачимо, що це дійсно людина, яка хоче допомагати, все це фіксуємо та передаємо воно постає до нашого управління, а потім ми передаємо цю інформацію до департаменту соцзахисту і до територіальних центрів відповідно. От, в принципі, це такий приклад взаєморозуміння між структурними підрозділами, коли молодь спільно з соціальними працівниками, разом з агенцією розвитку, з волонтерським таким движенням об'єднуються, тому що на сьогоднішній момент нам дійсно потрібно об'єднатися. Всім. Вік учасників акції не має значення? Здебільшого це важливо, щоб людина бажала допомогти, а всі інші питання... Тобто ви не надаєте перевагу, наприклад, якщо не до вас... Не порушуючи діючого законодавства. Тобто на сьогоднішній момент є обмеження, що люди, діти, хлопці та дівчата, які не мають 14 років, не мають можливості зрозуміло. Планувати самостійно. Але якщо людина, наприклад, не дуже молода, але вона хоче допомогти, чи ви надаєте перевагу лише молоді? Ну, враховуючи, що ми управління співпрацюємо з молоддю, то ми звертаємо увагу саме на молодих людей, з якими ми і співпрацювали, і в майбутньому будемо працювати. А що стосується агенції, думаю, вони також можуть до себе приєднувати і більш дорослих хлопців та дівчат. Так, звісно, приймають участь у акції, приєднуються люди різного віку, так, але ми розуміємо, що є певна категорія людей, які рекомендовано знаходитись на самоізоляції. Так, звичайно, я знаю такі випадки навіть в наших закладах, коли приймали участь дуже активно люди 60 років, 55 років, які хотіли в чомусь допомогти, але зараз такий час, коли дійсно більш молодим людям, дійсно, вони можуть витратити свій час і допомогти людям більш літнього віку, так, це віку 60 років, так, старше. Тому ми, звісно, закликаємо більше не щоб так, люди, які 60 років і допомагали таким ж самим колегам, так, по віку, а щоб дійсно більш молоді люди допомагали в цьому процесі. Тому що ми розуміємо також і про зону ризику для цих людей. На початку програми ми згадували про те, що у Вознесенську волонтери допомагають медикам,
які контактували з інфікованими. Будь ласка, чи є в планах волонтерів Миколаєва підтримка міських лікарень? І медиків. Так, звісно, є. Як же ми бачимо, що навіть бізнес також виходить на допомогу. Ми розуміємо, що зараз бізнес навіть допомагає з засобами захисту, які необхідний постійно, і тому що він є одноразовим, так, коли ми кажемо про маски, наприклад, якісь або ще якісь там рукавиці для захисту. Те, що стосується ще підвищення імунітету, то зараз у нас є така спільна ініціатива разом також з бізнесом, з великою компанією, яка производить соки. Ми для того, щоб підвищити імунітет, там така серія є соків для підвищення імунітету, будемо передавати зараз партію у четвер до наших лікарень, які є насторожі боротьби з цією страшною хворобою. Ви, Олександр, і ви, Анна, власне, брали участь у допомоги тим, хто її потребує? Звісно. Будь ласка, ваші враження, чи є якісь незабутні? Можете поділитись під час нашого ефіру? Я хочу зазначити взагалі, що ця акція, вона потрібна навіть не в період цього складного часу, коли люди знаходяться на самоізоляції, а й також постійно. Чому? Тому що, коли молоді люди спілкуються з людьми більше старшого віку, ну, взагалі ми розуміємо, що це і певна така комунікація, це і досвід, переймання досвіду, і трохи більше спілкування для людей похилого віку, літнього віку, яким цього не вистачає. І чому це потрібно постійно, такий обмін і комунікація? Тому що, дійсно, людям літнього віку зазвичай дуже часто не вистачає спілкування. Простого людського спілкування, особливо, коли ми кажемо про тих людей, які зараз знаходяться, ну, які взагалі одинокі. Тому я думаю, що я сподіваюся, що ці добросусіди наші, волонтери, коли вони розпочали цей рух, почали комунікацію з цими бабусями, дідусями, що навіть після карантину вони будуть підтримувати такі дружні стосунки і підтримувати одне одного. Я погоджую з Анною. Ваше враження, літнім людям бракує спілкування, Олександр? Я погоджую з Анною на 100%. Дійсно, це обмін думками, поколіннями, інформацією. І як на мене, це той, можливо, найвигідніший час познайомитися зі своїми сусідами. Тому що я, наприклад, знаю безліч випадків, коли хлопці та дівчата, люди живуть у одній будівлі багатоповерховій і не знаю. Тобто ми втратили, можливо, той формат, коли всі жили в якійсь великій дружній родині. І цей час потрібно використати з користю. Крім того, що займатися самоосвітою в онлайн-мережі, а ще й допомагати своїм людям, які з вами поруч живуть за пів метра через одну стінку, і для цього багато не потрібно. Лише допомогти, спитати, як неї діла, чи потрібна якась допомога, можливо, сходити в магазин, як і собі йдеш в магазин, можливо, оплатити якусь там послугу, яка є онлайні. Звертайте увагу до своїх сусідів, на своїх людей, які потребують уваги, на своїх літніх родичів. Сьогодні ми спостерігаємо пусті вулиці, дуже мало людей, люди роз'єднані карантином. Втім, поруч з цим ми спостерігаємо і ще цікаві речі, про які знають сьогодні наші гості. Будь ласка, Анна, Олександр. Ну, звісно, це головна, найголовніша річ, яку ми зараз спостерігаємо, що навіть у такий скрутний час, коли людей спонукають так заради їх здоров'я бути так на певній відстані один від одного, все одно люди об'єднуються. Ми бачимо таку гарну тенденцію, коли дуже багато навіть бізнесу, ми розуміємо, допомагають, роблять якісь гарні справи. Люди, які займаються освітою, які раніше на комерційній основі робили якісь продукти, вони готові зараз ділитися цим всім безкоштовно для того, щоб люди отримували цю інформацію, навчалися, не сумували, мабуть, навіть так. Ось тому мені здається, що цей час, це коли ми бачимо, що люди насправді, хоч вони на певній відстані, але вони більш об'єднуються, вони починають намагатися розуміти один одного краще, дійсно простягати руку допомоги один одному. Тому це дійсно такий дуже гарний час. І я сподіваюся, що навіть після цього карантину в Україні взагалі будуть гарні зміни у плані людяності та розуміння один одного.
Олександр. Ну так, дійсно, сьогодні ця історія з коронавірусом, пандемія, це є виклик для всього людства, і цей виклик створює нові формати співпраці, нові формати взаємодії, нові формати взагалі людських взаємовідносин, які, можливо, в подальшому будуть трошки відрізнятися від тих, які були до цього. Тому я думаю, що в принципі це ці часи потрібно пережити, але пережити їх об'єднавшись, допомагаючи один одному. Ну, дай Боже, щоб пережили все ж таки ці часи. Олександр Грябенко та Анна Ганжул сьогодні гості нашої студії. Це була тема дня, ну а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.